Спортивний кастинг із низкою вимог. У Черкасах стартував набір до нової студентської команди з регбі. Кращих із кращих обирають на базі Черкаського національного університету. Гравців тестують за низкою критеріїв. Найсильніші у складі студентської збірної матимуть змогу взяти участь у всеукраїнській універсіаді. Більше про спортивний кастинг у сюжеті далі. Праворуч, праворуч. Максимальна концентрація та робота з м'ячем – так стартує відбір до студентської команди з регбі. На вакантні ігрові місця зо два десятки претендентів. Хлопців ділять на дві команди і пояснюють правила гри. В регбі завжди м'яч дається або в сторону, або назад. Ніколи не дається пас вперед, в грі неможливо, тому що це порушення правил. Претендентів обирають за низкою критеріїв. Серед основних – фізична підготовка та бажання грати. Зважатимуть також на можливість працювати у команді, колективне бачення, тактики і розуміння стратегії гри. Коли я допомагаю кісті, м'яч летить там, де я його відпустив. Серед претендентів у новачки команди – студент Олександр. Спортивна площина для нього не в новинку. Хлопець займається греко-римською боротьбою. Заінтересовує те, що є елементи боротьби, теж тут вони поки не видно їх, але коли на зеленому полі будемо тренуватися на вулиці, буде все видно. Натомість Нікіта та Ігор у спорті новачки. Про відбір почули від друзів і вирішили спробувати. Цікава, енергійна гра, де потрібно демонструвати сили, швидкість. Теж придумати різні комбінації для того, щоб замести попитку. До основного складу команди з регбі оберуть 7 гравців. Вже сформована збірна увійде до складу муніципального спортивного клубу «Дніпро». МСК «Дніпро» вже має 5 видів спорту – футбол, волейбол, міні-футбол, жіночий футбол і регбі. Тобто це вже така потужний поштовх для розвитку спорту. І саме основний акцент, який ми робимо, це на розвиток дитячого спорту. Тренування з регбі відбувається двічі на тиждень – у вівторок та п'ятницю. Заняття безкоштовні. Як тільки тренерський штаб сформує основу команди, черкащани візьмуть участь у дебютних змаганнях в Одесі. Перші запланована на старт квітня. Вікторія Хамазан, Ніколас Дубінський, Віка Спорт.